Всім привіт, всім гарного дня. Я господиня, за тиждень часу вийшла на город. Дивлюся, квасолю треба вирвати. Бурячки гарно підросли мої, красавчики. Віцяки, красавечки. Мої бурячечки. Тут де гічка обломана, то видно добре. Ось така красота. Гічечка. І бурячки гарненькі. Це я. Почала виривати квасольку. Дивлюся, це мої гарбузики, пузики лежать, понаставляли. Це не кавунчики, це гарбузики. Хто не розуміє, тиква. Не кавун і не килун, що коли дрова. Це гарбуз, тиква, по-вашому, хто не знає. Ось таке діло. Такі вони красавчики лежать, їх тут є трохи. Треба братися до них вже. Ось такі-то справи. Зараз трохи квасольку повибираю. От. Можете нині курчат зо двоє зарубати, щоб було що їстеньке зварити. Треба, напевно, таке зробити. Бо сьогодні гарбузів возити не буду. Ось так, що якось так. Та й такі-то справи. Ладненько. Треба братись до роботи. А там буде видно. Гарбузиняти треба, напевно, на купу і спалити, чи повикати. Наверно, туди в рів виволокти. Воно вже не тяжке, легеньке. А може, де малий приїде з малим, та й пороблять ту роботу. Щось я бажання не маю. Та й таке-то. Ось такі-то справи у нас. Вибираємо квасольку, котра уже готова. А тоді будемо щось далі робити. Там ще внизу ж в мене квасолі повно. Що треба там перебрати. Так що ось таке-то. Зараз ми попрацюємо тутечка, а тоді тамечка. А тоді до гарбузів будемо братися. Неохота, но прийдеться. Так що ось таке-то. Ну, а вам покамись пауза. У нас погода гарна. Тепленько, трошки вітерець. Погода супер. Соя вже жовкнути починає, теж дозрівати. Та й ось так. Дай Бог, все буде добре. Аби люди здорові і мир скоріше. Ну, а що я скільки нарву квасолі, тоді вже вам покажу. Так, вибрала я там квасолі трошки, ну там мало ще, там та вся майже осталася. Отут вибираю. Ось цю виберу і там зараз котра. Подивлюся, може і всю виберу. Ось, котрі зелені стручки пообриваю, заморожу молодими, звару, щоб ви були готові. А ця буде досихати. Та й ото таке. Там буде видно, деякі красавчики лежать. Так що якось так, ще пару днів, та й треба буде збирати їх вже теж. Ось такі-то справи. А я буду рвати далі свою квасольку. Цю теж зелену вирву всю. Це квасолиня кози з'їдять, котрі стручки обірву. На їжу, там на насіння я собі нарвала. А цю всю вирву. І буде козам смачно, вони люблять квасолиня. Можна давати, можна, тільки зразу багато не давайте. Ось. Це моя пізня морква. Казали, хто так рано копає. Це що пізня, та росте, та її не копаю. Ну і квіточки мої красунечки. І салат треба забрати. Додому, бо все вистрілює. Ще ті заберу, як буду йти, та й усе. Та й такі-то справеньки у нас. Якось так. Жарковато робиться, але терпимо. Все буде добре. Будемо працювати далі. Так, збираю трошки гарбузи. Туди купку не вибирала. Там ту половину туди буду виносити, а ту сюди. Тут складати не буду, їх далеко носити. Бо вони, йолі, палі тяжкі. Ті мої гарбузи. Вроді багато не було.
Ну, де їх стільки набралося, не знаю. Так, щось таке. Будемо потрошки збирати їх на кубки. І десь треба їх возити буде. Ось такі то справи. Квасольку я вибрала, туше оставлю. Та буде і там та. Наступний раз доведу ту до пуття. Тоді слідуючу виберу. Ось так. А зараз будемо працювати далі. Чуть-чуть вибрала, але тут вже не знаю, чи на фуру вони влізуть. Так що якось так. А я думала, буде за 4 фури чи підводи. І все, і більше не буде. Тут, напевно, що багато більше буде. Ну, побачимо, скільки буде, стільки буде. Ну, якщо чесно, я не розраховувала, що їх стільки буде. Ось таке діло. Мухи, гуш, не кусайтеся. О. Метелики літають, а осінь підкрадається, чим раз ближче і ближче. Зараз ще отого три. Заберу, що лежать сюди до тієї купки, а там ті вже туди повикидаю. І ось тут буду купу робити, бо тих великих я далеко носити не буду. Від купки до купки переїдеться, та й усе. Не хочу я їх далеко сунути. Ось такі то справи, так що буду я працювати далі. А як зроблю роботу, тоді покажу, скільки мене хватило, наскільки нарвати тих гарбузів. А там буде видно. А тоді вже потрошки будемо бавитися з гарбузинням. Та й таке то, перед гарбузи повозити. Все, сили вичерпані. Одна, дві, три кубки, раз, два, три. 4 кубки звідси. Є кілька найцій гнилих гарбузів. Вон два окремих пригниляні. Ось. Ось таке то діло. А ще туди до гори. Мамочко моя, їх збирати і збирати. Ну нічого. Дай Бог. Ми раду їм дамо. Аби люди здорові. Ні, зараз ще одну отуту кубку ось з тієї сторони нарву, щоб потім звідси можна було добре через гарбузи переїхати до цих куб забрати. Бо згори треба донизу їхати, бо коняці тяжко до гори тягнути вагу. А тут до гори є трошки горбочка. Так що ось таке. Зараз тих ще пару гарбузиків. 3 і 3-6 гарбузів ось сюди на кубку вкину. І буде все прекрасно. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну і гарбузяки є здорові. Не знаю, прийдеться нам двох з кумом грузити на фуру, бо це щось із чимось. Це не просто тяжко, а це дуже тяжко. Ось такі о, нормальні. А ті здоровені трохи тяжкі. Ну нічого. Поволі ми раду дамо, нас ніхто в голову не б'є. Одного року, як були гарбузи, то ми в радно по одному ложили і в радні заносили до льоху. На фуру вдвох єлі висували з кумом. Такі здоровені були. Ну тут є таких пару штук великих, але не багато. Але є пару штучок таких тяжких. Ну я думаю, ми їм раду дамо. Та й таке-то. Ось такі-то діла. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всього самого найкращого всім.